У театрі російської драми імені Горького відбулися громадські слухання щодо перейменування театру. Це треба зробити на виконання закону України про декомунізацію. Не всі актори у захваті від цього, адже Горький для них передусім драматург, на чиїх творах зростала в тому числі і їхня майстерність. Постать митця і справді суперечлива. Його зв'язок із радянським режимом не є доведеним напряму, хоча учасники слухань, озброєні цитатами, наполягали, що Горький є частиною репресивної машини разом із політиками Сталінщини. Обговорення вийшло гарячим і гучним, на межі скандалу. До нього долучилися представники правого сектору, націоналістичних організацій, окремі громадські активісти, журналісти, позаштатний радник міського голови з питань національностей тощо. Перше засідання щодо перейменування в театрі провели ще у серпні з ініціативи керівництва. Тоді ж почали збирати громадські думки, які узагальнили і оголосили зараз. Серед пропозицій – назвати заклад іменем Леся Курбаса, Карпенка Карого, Івана Франка і навіть Макара Чудри. Це старий циган, персонаж першого друкованого оповідання Горького. Більшість у театрі підтримали пропозицію директора Леоніда Фурсенка залишити нейтральну назву – Дніпровський театр драми і комедії. А ім'я краще обирати поміж видатних діячів саме нашої області. Але не квапно, аби потім не жалкувати про поспішне рішення. Ви або ворожі нам, або поруч з нами. Ви або проти нас, або з нами. Ми українська нація. Ви можете... Це що виходить? Ми живемо на Україні, ми українці, але привикли всі з самого народження говорити на русском языке. Так ми всі автоматом враги. Вже є відповідь. Русского человека, он обливает грязь. Вы не можете быть русской людиной. Немає такого этого. Есть, вот он я. Ми тут зібрали загальні збори, де також були пропозиції, як називатися і таке інше. І прийшли до висновку, щоб бути нейтральними, залишити, то не залишити, а прохати, щоб нам залишили названня Дніпровський академічний театр драми та комедії. І ми не те, що не чекали, що як колись було на радянській адабрям. Ми знали, що будуть суперечки, що будуть якісь там погляди. Усі ці всі листи, що прийшли обов'язково, оці протоколи обидва, віднесемо в обласну раду, де там є комісія, чи що там далі буде, і на черговій обласній сесії будуть затверджувати те чи інше названня нашого театру. І тепер будемо чекати рішення обласної ради.